Добра ніч натомленим усім. Тихим сном спочинуть хай таким, щоб забути втому і турботу, хто свій піт щодня на праці лив, хто не мав ясних за нею днів, хай в сні забуде про роботу. Хто важке на плечах горе ніс, хто із мук стомився та із сліз, щастя хай тому ясне присниться. Зійде хай спокій з небес на всіх, щоб в сні набратись сил нових і в борні із лихом не хилиться.